Яма на ямі, латка на латці, відсутність стічних канав, а якщо є, то вони зовсім не прочищені. Це центральна дорога у селищі Кобилецька Поляна. Обуренню місцевих жителів немає меж, адже роками автошляхи селища, зруйновані лісовозами, не ремонтували. Ой, там не є файно, коло стадіону погано. Погано. Після війни, та й все. Дороги погані, ну, хто руйнує? Лісовози їздили, розумієте, зараз вроді в біз їздять. Бо там дорога ще одна із того боку, розумієте? Але вони постяком сюди їздять, а вже із груженим їздять туди. Але буває, що і сюди їздять, розумієте? У 2015 році терпець у тамтешніх увірвався. Люди перекрили вулицю Шевченка, яка веде до лісгоспу. Іменно на нашій вулиці ми перекривали дорогу. У нас дорога не асфальтована. І коли йдуть мотоцикли із ріки, як підніметься пиль, мотоцикли, машини ходять за грибами. Як йдуть з ріки, як пиль підніметься, і від 10 часу до вечора, ну не можна, вікно відкрите, нічого. З ріки, як йдуть мотоцикли, і грязні, і машини грязні, і лісовози грязні, то коли пройде, то не можна вікно відкрити. Як пройде машина, ще півчасу пиль паде. Димова завіса стоїть з того. У минулому році ямковий ремонт дороги таки зробили, але після зими знову те ж саме. Повністю зробилося по цілій Кобилецькій Поляні, можна сказати, робилася дорога. Пройшло буквально піврік, як сніг розтаяв, так зразу з'явилися наші всі ямочні роботи, вони виявилися наяву. Подивіться, пройдіться, подивіться в селі, то що було, то все й зосталося, а гроші вітром здуло, просто-напросто. Була зроблена вулиця Павлюка. Ямочний ремонт і напрямок Великий Бічків, Кобилецька Поляна. Ці кошти ми попросили, щоб виділили із бюджету районної державної адміністрації і районної ради. Селищний голова каже, 300 тисяч гривень виділили із районного бюджету у 2016 році на ямковий ремонт. Але, як кажуть, гроші коту під хвіст. Для того, щоб був асфальт, потрібно стоки. От подивимося зараз, можемо це подивити поза забори. Треба викопувати ярки 70 сантиметрів. От. І треба то. А ямочні ремонти, ми ж треба проектно-кошторисну документацію набула, все як зроблено. Ну а ярки зараз люди позагорожували собі плоти відведення і вся причина. Одним словом, селищні дороги потребують капітального відновлення. Центральна вулиця населеного пункту у підпорядкуванні облавтодору, у плані якого кошти на ремонт цієї ділянки в цьому році не передбачені.